Імпровізований мітинг під стінами Закарпатської ОДА організували кілька десятків ужгородців на підтримку законопроекту 5119-1 щодо гуманного ставлення до тварин. Документ передбачає більш жорстке покарання для тих, хто знущається над тваринами. Його саме має розглянути Верховна Рада. Активісти таким чином хочуть нагадати – відповідальність за братів наших менших – на людях, а без правильних законів жорстке поводження з тваринами залишатиметься безкарним. Безпритульні тварини з'являються на вулиць міста по вині самих же людей. Якщо ти береш собаку, ти несеш відповідальність за неї, ти не хочеш мати потомство, піди у ветеринарну клініку, простерилізуй, і собаки не буде, якби популяції не буде виводки, не буде цих, ну, не прийдеться нікого викидувати і здіватися на животне. Надіємося, що нас побачать і почують у Верховній Раді для того, щоб вони прийняли правильне рішення, тому що цей законопроект нам потрібен в нашій країні.